Учні довідаються історію військової частини, побачать техніку, озброєння артилеристів, переглянуть фільм про бригаду, відвідують єдину студію бойової слави в Збройних силах України. Організували таку поїздку відділи освіти Підволочиської, Скалицької, Скориківської громад на клопотання громадської організації учасники АТО «Назбруччя» у взаємодії з Підволочиським районним міським комісаріатом з метою військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Сподіваємося, що учням буде цікаво у військовій частині, адже кому, як не їм, в майбутньому доведеться, можливо, обирати і спеціальність саме військовослужбовця.